Силам оборони вдалося стабілізувати ситуацію на сході України. Про це заявив головнокомандувач Олександр Сирський під час розмови з генералом Т'єрі Бюркаром, начальником об'єднаного штабу Збройних сил Франції. Водночас росіяни продовжують спроби тиснути на українських захисників. Зокрема, на Бахмутському напрямку. Там воїни 93-ї бригади «Холодний Яр» міцно тримають оборону поблизу Часового Яру. Росіяни намагаються захопити місто і зараз буквально засипають його бомбами. Наша оборона тримається, але українським воякам катастрофічно бракує снарядів та техніки. Тому команда «Подробиць» оголошує збір на ще один позашляховик для холодноярівців. Реквізити ви можете побачити далі в репортажі з передових позицій. Часів Яр – це місто за останній рік вже вдруге стає ціллю росіян. Воно має стратегічне значення як для нас, так і для ворога. І цього разу окупантам вдалося підійти до нього майже притул. Ну, через систематичні обстріли руйнування в Часовому Ярі просто катастрофічні. Російська артилерія б'є сюди системно. Як чуєте, вибухи не припиняються ні на мить. Лінія фронту від міста проходить зовсім недалеко, всього в 2 кілометрах. Місто росіяни буквально засипають кабами та ракетами. До постійного гулу артилерії звикли навіть вуличні тварини. Вони перестали лякатись вибухів. Окупантам не важливо зберегти місто, їм важлива територія. Часів Яр – ворота до агломерації Костянтинівка, Дружківка, Краматорськ. Ніч перед виїздом на позиції, які прикривають Часів Яр, бійці 93-ї бригади ладнають на старенький пікап станцію РЕП. З нею дорога здається безпечнішою, але дістатись місця всі поспішають до світанку, поки ворог не підняв у небо дрони. Як гражданські люди роблять днем, да, ну, грубо говоря, так. Ну, робочий день з утра починається. А у нас робочий день починається, як тільки стемніло. І до світанку. Ніч – це пора всіх переміщень на лінії фронту. Під прикриттям темряви підрозділи заходять і виходять з позиції, підвозять провізію, боєкомплект, евакуюють поранених і, на жаль, загиблих. Змінюється густим туманом, і він дозволяє нашим воякам завершити все, що не встигли зробити за ніч. Оператор БПЛА з позивним «Грек» жаліється, погода залишила його без роботи, але й ворожі дрони теж не працюють. Це тумани, ну так, що ходити можна, а так, щоб полетіти, ми не полетимо зараз. Це можна дрон в одну сторону пустити, до метра на 100, на 200 і все. Так що зараз немає сенсу. З цих позицій під Кліщаївкою росіян вибивали влітку та восени минулого року. Всі тутешні посадки і досі завалені мотлохами і рештками окупантів. Хоча через обстріли від дерев залишились лише стерчаки, які зовсім не маскують. Розрахунок важкого міномету 93-ї бригади намагається зайвий раз з бліндажа не виходити. Місцевість проглядається і прострілюється ворогом. Але коли потрібна вогнева підтримка нашій піхоті, хлопці на безпеку вже не зважають. Хоча стріляють нечасто. Мін 120-го калібру на фронті і досі катастрофічно не вистачає. Давай, Вова! Постріл! Серце обливається безумовно. Люди там знаходяться на відстані 50-100 метрів. І нам треба відпрацювати таким чином, щоб допомогти їм. Ми обмежені в цьому БК, і тому ми можемо дозволити собі відпрацювати одним, трьома снарядами і все. Туман розвіюється, і дрони та артилерія починають свою пекельну роботу. Сьомі потрібно вивести групу з позиції, тому він радить швидше виходити до машини. Небезпеки не видно, але добре чути в повітрі. Цей наш танк згорів після влучення російського FPV-дрона. Їх у ворога багато, і залітають вони навіть у глибокий тил. Я ж кажу, ну спасають ці репи, що у нас на машині, поняв? Ну, дуже спасають.
Ну, не на 100% вони працюють, ну, процентово 70%, ну і то, яка надіжда є. Та автомобільних станцій РЕБ на фронті теж не вистачає. Власне, як і самих машин, а вони нашим воякам вкрай потрібні. Такі старенькі пікапи на передовій зараз, це і засіби евакуації, і підвоз БК, на них лежить дуже велика робота. Ось, але як бачите, машини, на жаль, тут на фронті довго не живуть. Для 93-ї бригади, які ми вже передали завдяки вашим донатам, добротний і потужний позашляховик, потрібна ще одна машинка. Тому прошу вас, долучайтесь до цього збору, донатьте, і ми хлопцям обов'язково привеземо ще один автомобіль, який їм зараз конче необхіден. Станіслав Кухарчук, В'ячеслав Ромадан, Володимир Гуменюк. Подробиці, телеканал Інтер, марафон. Єдині новини.